Безвихідь штовхає звичних людей до зірок. Родичі Марічки Руденко звернулися до українських артистів із надією зібрати гроші на пересадження кісткового мізку. Вікна вже розповідали про 15-річну дівчинку, що хворіє на рідкісну недугу – мієлодиспластичний синдром. У її рідному Світловодську вже вдалося зібрати 85 тисяч доларів. Тепер надія Марічки на добре серце відомих українців. 15-річна Марійка зі своєю мамою нині в Ізраїлі. Готується до пересадження кісткового мізку. Обстеження та аналізи обійшлися на 16 тисяч доларів. На операцію ж потрібно 168 тисяч. Доки мама дівчини консультується з лікарями, в Україні збирає гроші Марійчина тітка. Кілька разів на тиждень жінка приїздить до столиці зі свого села на Вінниччині. За день долає понад 500 кілометрів. Коли Машунька захворіла, нам приходиться, мені особисто приходиться 3-4 рази на тиждень приїжджати, привозити звернення, їздити до депутатів, вимолювати ці кошти, аби дитину цю врятувати. Марійчина хвороба може перерости у гострий лейкоз крови. Операція не чекає. Де шукати грошей, порадив невідомий чоловік телефоном. До Машиної мами позвонила людина, яка сказала, була б у мене нефтєва вишка, я би вам всі кошти зразу дав. Так, я можу тільки порадую. Добродій відмовився назвати себе, але порадив звернутися до народних депутатів та зірок шоу-бізу. Контакти останніх дав особисто. Десятки таких пакетів з документами Марічкіна родичка рознесла усім парламентським фракціям та багатьом зіркам українського шоу-бізнесу. На відміну від політиків, артисти одразу зголосилися допомогти. Утім, афішувати свою доброчинність вони не схотіли. Жодна з зірок не захотіла проявляти співчуття на камеру. Та Володимир Зеленський, Павло Зібров, Катерина Божинська, Ігор Лихута вже переказали гроші. Пообіцяли допомогти і інші артисти. Та Валентина розраховує на всіх небайдужих українців. Звернулася до доброчинного фонду. Там пообіцяли розповісти про гори в інтернеті, розмістивши банківський рахунок рідних. Коли мені кажуть, що у нас кризис, у нас плохо, я кажу, ні, ви знаєте, у нас все добре. На самом деле, є і добрі люди, люди, які готові оказати допомогу. Зазвичай люди переказують небагато – по 5, 10, 50 гривень. Утім, добрих сердець чимало. За 3 роки роботи фонду врятували не одне дитяче життя. Пофамільно ми нікого не знаємо, але якщо перечисляються денежні средства, значить все-таки ще не все потеряно, значить добрі люди у нас є. Марійчина тітка сподівається, до кінця вересня, коли дівчині виповниться 16, вона вже буде здорова. Ми думаємо, що вона приїде до навчального року і вільється в колектив до своїх діток і так само піде у спортивну школу, де вона дуже 10 років майже займалася спортом. Буде вирішуватися по неділю, чи підійде старша сестричка донором, чи не підійде. Вони зараз знаходяться всі у Ізраїлі. Якщо підійде Іра донором, це буквально, я думаю, місяць-два. Вадим Гарещук, Андрій Барков. Програма «Вікна», СТБ.